Президент України Володимир Зеленський заявив, що Ізраїль не зміг би захиститися самостійно, якби країні не допомогли союзники. Про це він заявив в інтерв'ю PBS. Володимир Зеленський наголосив, що Йорданія, США, Великобританія та Франція показали себе в цьому випадку надійними союзниками, і це була важлива історія в тому, що союзники Ізраїлю існують не лише на папері. Коли говорять, що союзники... Не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання: Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь: Ізраїль не країна НАТО, союзники. Країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль, показали силами рану, що Ізраїль був не наодинці, і це урок, і це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну. При цьому президент України пригадав нещодавно знищену трипільську тес. Він відзначив, що всі 11 ракет, які летіли на критичний об'єкт інфраструктури, могли бути знищені. Проте Україні не вистачило ракет ППО для того, аби відбити атаку. І з 11 було збито лише сім ракет. При цьому чотири російські ракети вщент зруйнували теплоелектростанцію. Також президент України відзначив, що Україна не зможе перемогти, якщо не надійде відповідна підтримка від Сполучених Штатів. Володимир Зеленський заявив, що Україна протестують армії, котра має просто необмежену кількість людського ресурсу та величезний обсяг снарядів іранського виробництва. Тому нинішнє затримування підтримки для України є ганьбою для демократії. На цьому наголосив український президент. я кажу вам відверто, без цієї допомоги. Шансів у нас перемогти не буде. І треба бути набагато сильніше твого ворога. Ось про що я говорю: сьогодні артилерійський снаряд 1 до 10, чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку, при цій статистиці, вони нас будуть щоденно штовхати назад. Якщо ми хочемо 100% боронити те, що сьогодні під нашим контролем, ми повинні від одного перейти до comparing numbers, 10 to 10. Ну а тим часом росіяни продовжують свої терористичні обстріли. Активно обстрілюють Харків для того, аби змусити місцевих жителів евакуюватися. Такі висновки зробило видання Блумберг. Місто розташоване за годину їзди від російсько-українського кордону, і нині воно надзвичайно активно обстрілюється всім наявним у окупантів озброєнням. По Харкову гатять ракетами, безпілотниками та важкими керованими авіабомбами. Зазначається, що окупанти руйнують житлові будинки та інфраструктуру для того, аби зробити місто непридатним для життя. При цьому українські військові зміцнюють оборону міста та роблять все для того, щоб захистити Харків. Облога Харкова один із головних напрямків військової операції Росії, яка використовує виснаження артилерійських запасів і ослаблення української ППО, а також брак живої сили. Після більш ніж двох років від початку повномасштабної війни умови життя в місті стають дедалі небезпечнішими, пошкодження досить великі, а атаки не припиняються, тому владі буде важко відновити функціонування міста до наступної зими. Якщо, звісно, мешканці ще залишаться там. Ну і далі поговоримо про Грецію. Греція не зможе передати Україні свої винищувачі F-16. Про це заявив прем'єр-міністр країни Кіріакос Міцутакіс. Таким чином посадовець спростував інформацію, котра нещодавно з'явилася в ЗМІ. Він відзначив, що літаки необхідні Греції для обезпечення власної території, бо ж нині непрості часи. Також прем'єр-міністр відзначив, що Греція має сильні зв'язки з Росією на рівні релігії та культури. Проте політику Кремля в Греції однозначно не підтримують. Греція країна, яка не тільки поважає, але й захищає принципи міжнародного порядку. І вона завжди була на правильному боці історії. Так відбувається і зараз, коли Україна захищається від жорстокого російського вторгнення. Ми маємо історично сильні зв'язки з Росією, культурні, релігійні, але ми рішуче виступаємо проти кремлівського режиму. Я особисто відвідав Україну, був в Одесі. Я бачився з президентом Зеленським у вільнюсі в четвер, і я пообіцяв продовжувати підтримувати Україну в міру наших можливостей, не ставлячи під загрозу нашу власну здатність захищатися, тому що ми також живемо в складній частині світу. Ну і далі хочеться поговорити про важливу зустріч. Три дні Олаф Шольц пробув в Китаї і вже відбулася зустріч Сі Дзінпіня та Олафа Шольца. Зокрема, прес-конференція в рамках цієї зустрічі. Я нагадаю, що Шольц перебував з триденним візитом. І за результатами цієї зустрічі, очільники двох країн відзначили певні важливі моменти. Сі Сідзінпін наголосив, що зокрема говорили і про врегулювання війни в Україні. Китайський лідер відзначив, що є чотири принципи відновлення миру. Далі я за тою, що сказав Сі Цзінпін. він закликав країни зосередитися на підтримці миру і стабільності та утримуватися від пошуку корисливих цілей, а також охолодити ситуацію і не підливати масла у вогонь. Також китайський лідер відзначив, що необхідно зосередитися на відновленні миру і утримуватися надалі від посилення напруженості. І також заявив про важливість зменшити вплив негативний на економіку е, країн від е, україно-російської війни. Ну, бачимо, що загалом такі досить загальні меседжі якоїсь конкретики не було. Тим часом Еммануель Макрон відзначив, що він має певні конкретні пропозиції до китайського лідера. Французький президент наголосив, що він проситиме про сприяння щодо перемир'я на час Олімпійських ігор в україно-російській війні. Лідер Китаю через кілька тижнів приїде до Парижа. Я його попросив допомогти. У 2022 році перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати дипломатичним моментом для миру. При цьому вже є реакція Кремля на таку ініціативу Макрона. Пісков відзначив, що для такого кроку є певні перепони. Окупанти бояться, що за час перемир'я українські війська можуть значно посилитися. І от далі я зацитую, що сказав Пісков. Помітили, що як правило, київський режим, як говорить Пісков, використовує такі ідеї, такі ініціативи, щоб спробувати. Перегрупуватися, спробувати переозброїтися. Ну от такі от ідеї Кремля. Ну а тим часом в Греції запалили олімпійський вогонь і нині його передали в одинадцятиденну подорож по всій країні. Нестимуть вогонь 550 п'ятдесят до Парижу. Олімпійський вогонь прибуде 8 травня. Ну а самі Олімпійські ігри розпочнуться 26 липня і триватимуть до 11 серпня.